На порталі «Дія» запрацювала нова послуга, що дозволяє зареєструватися кандидатом на усиновлення дитини онлайн. Про це повідомляє прес-служба Міністерства цифрової трансформації. Всього за кілька кліків ви можете стати потенційними батьками для маленького українця. Зараз на порталі «Дія» можна подати заявку на усиновлення дитини. Я хочу сказати, що це досить важлива ініціатива, тому що ми зараз розуміємо, що дуже багато дітей залишилося без батьків. І через «Дію» можна буде подати відповідно заявку, де можна буде встановити дитину. Усиновлення дитини завжди було непростим і тривало до декількох років. Батькам необхідно було збирати сотні довідок, оббігати десятки установ, відстоювати черги та витрачати купу часу та грошей. Зараз за допомогою порталу ця процедура в рази скоротилася. Цей процес був досить складний, тому треба було багато бігати по кабінетам і не завжди добре розглядалися ці заявки. Зараз можна це зробити прозоро, подати заявку на портал «Дія», бюрократія, і тривало до 2 років. Але зараз в цей час, коли ми розуміємо, що дуже багато дітей залишилося без батьків, то ця процедура стала більш прозорою і не триває такий довгий термін. Тобто подаєш заявку, чекаєш на відповідь, там, по-моєму, до 5 днів. Також, аби це зробити правильно, у застосунку «Дія» також доступна послуга «Консультація». Обов'язково зареєструватися, треба буде вказати свої дані, там вік, стать, копії паспортів, і можна буде так подати заявку. І обов'язково треба буде оновити застосунок, треба буде вказати свої дані, вибрати послугу дану, і обробка буде десь тривати 5 хвилин даних. Потім ця заява піде в службу дітей, в службу справах дітей, і буде розглядатися, і потім, відповідно, можна буде, якщо буде правильно розглянута ця заявка, може буде отримати довідку, що на усиновлення дитини. Претенденти на усиновлення проходитимуть перевірку. Після схвалення заявки співробітник служби має обстежити житло заявника на усиновлення, аби зрозуміти, чи можна в ньому жити дитині. Якщо все добре, то потенційних батьків, які хочуть всиновити дитину, направлятимуть на навчання з метою подальшої реєстрації кандидата. Буде перевірка на батьківство, чи батьки є соціально відповідальними, чи нема за ними якихось там дій, і можна буде отримати. Сподіваємося, що за допомогою електронних заяв все більше діток зможуть отримати люблячих батьків та турботливу родину. Адже станом на сьогодні 3182 дитини в Україні залишилися без батьківського піклування через повномасштабну війну.